Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ukrainian Family in Canada. На цьому каналі я розповідаю про наше життя в Канаді, про імміграцію в Канаді, про наші пригоди в Канаді. Підпишіться на канал, щоб не пропускати дуже цікаві відео. Давайте почнемо знайомства. Мені 11 років. Гендерні стереотипи там. Про що це ви балакали? Англійську я трошки знав і Частіше за все зранку ми там співали, що жінка може любити жінку, а чоловік чоловіка. Тут практично долина між горами, так? перше це вчителі. Ну, в першу чергу я б, мабуть, порекомендувала. Мені тут подобається, що тут є. Я б сказала, в Україні ніби відчувається, що там це вчитель, це професіонал, дорослий. Тут є шкафчики на замку. Я читаю книжки вдома, та я поїхав до Ванкуверу. Я там був в акваріумі. Я дуже сильно стресувала через англійську, дуже сумувала за домівкою вдома. До мене репетитор приходить до класу в понеділок. Я його не знаю, він завжди не знає. В Україні було важче. В Україні було важче? Ти увесь рік займався з репетитором? Тому що буде дуже важко тут навчатися. Там було більше навантаження. З радістю йду до школи. Тому що я нічого не розумів. Сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск, який буде присвячено школі в Канаді. Саме головне в цьому випуску те, що ви побачите та почуєте від самих дітей, як їм навчатися в школі. Сьогодні ми познайомимося з дітьми, які розкажуть, як їм живеться в Канаді, як вони відчувають імміграцію на собі, та вони розповідатимуть дуже багато цікавого, що у них відбувається в школі, які є відмінності української школи від канадської школи. Будь ласка, не перемикайтесь, а поки що ставте лайк, ми продовжимо. Це відео буде дуже корисне для тих батьків, для тих людей, які мають намір переїжджати до Канади, для того, щоб вони більше дізнались, з чого тут складається навчальний процес, що дітям подобається, що не подобається, та до чого потрібно підготуватись перед переїздом. Також це відео буде корисне не тільки для тих людей, у яких є діти, тому що ви побачите цю щиру відвертість, дитячу відвертість, яку нічим не підробиш. Мені вже не терпиться познайомити вас з нашими інтерв'юєрами, тож, будь ласка, налаштовуйтесь на позитив та приємного вам перегляду. Всім привіт! Давайте починати знайомство. Мене звати Олександр. Мене звати Віра. Розкажи нам, будь ласка, трішки про себе, звідки ти, як довго ти в Канаді? Так, про мене. Мені здається, я творча людина. Я люблю співати, граю на музичних інструментах. Хочу там розвиватися в цій сфері. Круто. Все таке. Я сама з Києву. В Канаді я вже скільки? Рік та, мабуть, 3 місяці. Доволі довго. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, як ти провела відпочинок в Канаді, так? Що було цікавого за це літо? Де ти побувала? Я не сильно полюбляю гуляти, кудись там сильно виходити, але побувала в Ванкувері, частіше за все їздили по різних містах, бо це у них тут дуже розповсюджено, там кемпінг, все таке. Чи були ви на західному узбережжі острову цим літом? Не думаю. Це потрібно туди з'їздити, там дуже класно. Це там де Тофіна, знаєш? І не тільки Тофіна, але й інші місця. Це відкритий океан, дуже супер. Якщо ти творча натура, полюбляєш творчість, то це тобі дуже сподобається. В Канаді є школи 3 видів. Це Elementary School, Secondary School та High School. І дітки, які всі навчаються в школі, вони різних вікових груп, вони не навчаються в одній будівлі. Ці школи вони можуть бути розташовані навіть в різних місцях міста, в різних кінцях міста. Тому це одна із таких особливостей різних рівнів шкіл в Канаді. Окей, тож давай з тобою познайомимось поближче. Розкажи, як звати тебе? Привіт, я Слава, мені 11 років, та я з міста Київ і зараз проживаю в місті Лайкавичі. Як довго ти вже в Лайкавичині? В Лайкавичині я вже 1 рік. З ким ти приїхав? Я приїхав зі своїми батьками та з моїм братом. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, де, Слава, ми хочемо розповісти про життя в Канаді, про школу, про те, як ти відчуваєш цю адаптацію, які особливості канадської школи ти бачиш, і ти щось цікаве можеш розповісти для наших глядачів. Окей? Тоді ж погнали, Віра. Розкажи, будь ласка,
Що тобі найбільше подобається в Канаді? Чи подобається тобі взагалі тут? Так, певно, подобається. Мені дуже сильно подобаються тут люди. Вони якісь дуже дружні, приємні, не знаю, з розумінням до тебе ставляться. Угу. Ставляться як до особистості, я б сказав, наприклад, в школі, так? Так, Мені це теж дуже подобається. Взагалі, син просто біжить до школи. Ми навіть не розраховували на те, що це так буде тут. А як ти з задоволенням піднімаєшся зранку? Я розумію, не всім людям подобається підніматися зранку, але ж не знаю, як у тебе це? із задоволенням. Мені дуже подобається школа, люди, просто все. Мені тут подобається, хоча перші, мабуть, півроку чи навіть рік було дуже важко. Угу. Ну, про це ми трошки пізніше поговоримо. Скажи, а як ти до школи добиралась минулого року? На автобусі чи, можливо, батьки тебе підвозили? У цієї школи не було шкільного автобусу, мене підвозила мама, а у моїй новій школі вже є шкільний автобус. Круто. Слава, скажи, будь ласка, які ти методи вивчення англійської мови застосовуєш удома? Я читаю книжки вдома Угу. та спілкуюся з батьками на англійській мові. Скажи, будь ласка, чи подобається тобі життя в Канаді, чи якщо так, то що саме тобі подобається? Так, мені подобається тут, що тут є де купатись, та тут є багато басейнів і тут є річка у Лейкавичині. Класна природа, так? Так. В вашому місті дуже гарна природа. Тут практично долина між горами, так, у Лейкавичині. А куди ви ще їздите, окрім того, що до річки тобі 5 хвилин? Ми ще зі своїми батьками та братом їздили до океану на Мгм. Містік Біч. Вау, клас. Так. Я, до речі, теж спробував туди потрапити, але не знайшов цю дорогу на Містік Біч. Ти мені після розкажеш, будь ласка, як туди добратись, тому що це був витрачений трішки день, тому що ми дуже хотіли туди потрапити, але не знайшли дорогу. Як тобі сподобалось на західному узбережжі острову? Так, сподобалось. Там Але трішки була- відрізняється, так? Так. Природа. Там була холодна вода дуже. Ну, холодна вода Окей. завжди в океані, але там дуже класно, мені теж подобається. Віра, сьогодні у нас буде таке з тобою інтерв'ю з приводу шкільного життя, з приводу імміграції в Канаду. Як ти відчуваєш себе своїми очима, як ти бачиш цю імміграцію? Чи тяжко тобі було, чи тяжко тобі зараз? Що було легко, на твою думку? Та взагалі прошу тебе порадити нашим глядачам, можливо, які будуть збиратися їхати до Канади і мають дітей. Або це також корисно не тільки для тих глядачів, які мають дітей, я думаю, тому що всі ці поради, які дають люди, воно дуже допомагає. Про все це ви дізнаєтесь протягом цього відео, протягом цього інтерв'ю. Будь ласка, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримуйте, будь ласка, Віру. Що було цікавого за твій відпочинок за минуле літо? Що відбувалось взагалі? Як ти проводив цей відпочинок? Де ти, можливо, подорожував? Можливо, щось цікаве було? Кажи, будь ласка, для нас. Цього літа я поїхав до Ванкувера. Я там був в акваріумі та в научному центрі. Вау, клас. Акваріум великий там? Так був. Що там найбільше тобі сподобалося у акваріумі? Мені більш сподобалась медузи та акули. Ти б ще порекомендував би поїхати нашим глядачам, хто є тут на острові або у Ванкувері, та подивитися на акваріум? Так, Це цікаво? так, цікаво. Клас, ми рекомендуємо. Але це не реклама. Пава, давай поговоримо з тобою про школу. Напевно, почнемо з самого такого тяжкого питання – це вивчення англійської мови. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі вивчав англійську мову? Чи ти знав англійську до того, як ви приїхали сюди з батьками? Англійську до того, як я сюди приїхав, я трошки знав її, але тут я її вчив з репетитором, який приходив до мене до класу. Тобто в школі є додаткова штатна одиниця, репетитор, який допомагає тобі з вивченням англійської мови, так? Розкажи, як це, будь ласка, відбувалося, якщо ти там пам'ятаєш, не зовсім в деталях, але так, щоб наші глядачі зрозуміли, як це відбувається. Чи ти приходиш на якийсь назначений час до нього в кабінет, чи, можливо, це проходить під час уроку? Він до мене приходить у понеділок, кожний понеділок. Угу. Я йду до нього в кабінет, і ми там робимо завдання. Ти завжди ходиш до репетитора, чи, можливо, колись це відбувається під час якихось інших уроків, де він з тобою займається або допомагає тобі усваювати
матеріал, той, який зараз там розповідає вчитель? Так, він приходить під час уроку і розповідає мені. Угу. Він сідає з тобою за парту і допомагає тобі у вивчанні матеріалу, чи як? Так. Так? О, це дуже круто. І скажи, будь ласка, це тобі допомогло взагалі за рік? Ти увесь рік займався з репетитором? Так, весь рік. Це тобі, така гарна підтримка у вивченні англійської мови? Чи ти думаєш, що ти зміг би вивчити англійську мову і без репетитора? Так добре, як ти її зараз знаєш. Ні. Тобто репетитор тобі дуже допоміг у вивченні англійської мови, так? Так, він допоміг. Це дуже круто, що є така можливість безкоштовно та приділяють увагу цьому. Це клас. В школі діти не звертаються до вчителів за ім'ям по батькові, або тільки за ім'ям, або там в якійсь іншій формі. До них звертаються як місіс або містер. Так само звертаються і до директора школи, і до всіх вчителів, які займаються навчальним процесом. Іра, давай з тобою трішки побалакаємо про імміграцію в Канаду. Скажи, будь ласка, що було найважчого за минулий рік для тебе особисто? За минулий рік, в принципі, мені не було як фізично важко, просто морально, мабуть, не дуже була готова. Я дуже сумувала за домівкою довго, не могла тут ніяк прижитися, все мені було не так, і друзів не могла знайти. Як довго це було, цей період в тебе? Мабуть, приблизно півроку чи рік. Як ти це подолала? Балакала постійно з мамою, з бабусею, з друзями. Вони питали там, як я, могли спитати там, чи сумую я за своїми родичами в Україні. І постійно я плакати починала і все таке. Угу. Важко було. Ти підтримувала зв'язок з друзями в Україні, так? Так. А як ти саме підтримувала? Там писала їм чи дзвонила? Писала їм в Телеграмі, могли подзвонити там одне одній. А зараз ти підтримуєш зв'язок з друзями з України? Так, але вже трішки менше. Трішки менше. Угу. Чим більше ти часу знаходишся у іншій країні, тим зв'язки все менше зв'язків і менше і менше. Наступна дуже цікава річ, що в Канаді в школі не просять гроші здавати у фонд класу чи школи кожен там місяць. Єдине, що буває, це коли діти їздять на екскурсію, просять здати на щось там $1 чи $2, і це все. Також на різні свята пропонують придбати якусь фірмову річ, або квіти, або цукерки. В канадській школі не те, що не просять гроші, а була така одна ситуація з нами, розкажу з нашого досвіду, коли ми переїжджали на іншу адресу після Host Family. Ми вийняли будинок та, звісно, наша адреса змінилась. Знаючи нашу ситуацію, що ми змінюємо місце проживання, одного дня Артем приніс додому листа, в якому було написано, що школа бажає нам дуже легкого переїзду та що нам вручили предоплачену кредитну картку на певну суму грошей. І це нас дуже здивувало і взагалі розчулило. Ми не думали, що таке може бути взагалі. Дуже велике дякую цій школі за таку можливість та за таку чуйність людей. І ось таке навіть буває у канадських школах, щоб ви розуміли. Також ми хочемо розповісти для наших глядачів, в чому є така, як ти відчуваєш цю різницю між канадською школою та українською школою, але про це наші глядачі дізнаються трішки пізніше. Будь ласка, не перемикайтесь, ставте лайк, ми продовжуємо. Слава, як проходить взагалі твій день у школі? Що ви робите зранку і до того моменту, коли ти вже йдеш додому? Зранку ми читаємо і робимо математику. Це є якийсь розклад, оце як в Україні, наприклад. Ми знаємо, що я завтра йду в школу, і в мене там є математика, англійська мова, там рідна мова, фізкультура і все. Так? Який в тебе розклад тут ти маєш? Чи маєш його взагалі? Так, я маю його, але я його не знаю, він завжди міняється. Завжди міняється. Тобто ти йдеш до школи, ти не знаєш, що... ти знаєш, наприклад, що по вівторкам ми читаємо, але так. Ти не знаєш, чи це відбувається зранку, чи після обід, після ланчу, так? Так. Окей, нема там якогось
фіксованого розкладу, що по вівторкам у вас є там 4 предмети і 3 предмети в середу. Нема такого, так? Нема. Це є якраз та відмінність, яку я шукаю зараз з тобою. Слав, а які предмети ти вивчаєш? От перечисли мені всі предмети, які ви вивчаєте в школі, будь ласка. Я вивчаю математику, Угу. я вивчаю англійську, Угу. я вивчаю французьку, Угу. Фізкультура. фізкультура. Співати ви ходите там? Ні. Ні, це в мене тільки син у 2 класі ходив співати. У нас є один унікальний урок, Угу. кожні 6 неділь, Угу. і там є урок. Там є воркшоп, там, де із дерева щось робити треба. Там є арт, там, де малювати. Він повторюється кожні 6 тижнів. Ну, я маю на увазі, от 6 тижнів пройшло, ви там вивчали 6 тижнів арт, а після 6 тижнів воркшоп, і ще після 6 тижнів якісь інші, а потім вони повторюються, чи Ні. взагалі весь рік, кожні 6 тижнів це якийсь щось нове ви вивчаєте, нове. так? Давай нагадаємо нашим глядачам, що ти був у 5 класі, зараз перейшов у 6, так? Так. І це всього, я нарахував 5 предметів. 1 плаваючий, 4 головних. Це все, так? Так. Прикольно. Але, можливо, з'явиться щось нове у цьому році. Ми подивимось та потім поспілкуємось з тобою. Окей, Віра, давай поговоримо з тобою трішки про школу. Розкажи, будь ласка, як проходить твій звичайний день в канадській школі? В якій школі ти навчаєшся і які особливості цієї школи? Так. Я навчалася у Sunrise Waldorf School. Мені дуже сподобалося, все було чудово. Про звичайний день. Ми дуже багато співали. Ми грали на музичних інструментах, там у нас були якісь вірші, пісні. Частіше за все зранку ми там співали, про щось балакали, нас питали там, як ваші справи і все інше. Щодо шкільної програми, все доволі таки легко. Віра, скажи, будь ласка, а от що такого особливого відбувається в твій звичайний день? Ну, для наших глядачів дуже цікаво, тому що хто дивиться, можливо, там ні разу не був в Канаді і планує сюди приїхати, і хоче знати, як буде там комфортно дитині знаходитись у школі чи ні. Розкажи, будь ласка, що такого незвичайного? Ти зранку приїжджаєш до школи, втомлений, сонний трішки. Угу. Це підлітки, вони не завжди сплять, скільки потрібно. І першу годину, 1,5 години ти просто розслаблюєшся, балакаєш з вчителями, Угу. співаєш, просто налаштовуєшся на шкільний день, на працю. Круто. А ви співаєте у тому ж класі, де у вас проходять уроки, чи ви ходите десь спеціальне? От, наприклад, у мого сина там у школі є спеціальне відведене приміщення поза школою на цій же території, і вони там просто співають. Як у вас це проходить? Ми співаємо в нашому класі, або іноді виходимо на вулицю поспівати з іншими класами. Тобто це все Прикольно. так. Я також знаю, що періодично у школі співають гімн Канади. Чи ви співаєте гімн Канади? Ми ні. Ні, Я нічого не знаю. у мого сина реально вони співають там періодично гімн Канади, тому що ми дивилися з ним якесь відео, а він мені каже, а там потрапили ми на відео, де співають про гімн Канади, гімн Канади співають. І він мені каже, так ми співаємо це періодично в школі. Я такий, окей. Віра, розкажи трішки нам про твій вільний час. Чи багато в тебе вільного часу, та чим ти займаєшся? Нічого такого особливого канадського не роблю, але в мене багато вільного часу, навіть у шкільний навчальний рік. Не дуже багато домашнього завдання, тобто у мене передостатньо вільного часу. А задають вам домашні завдання, як багато? Задають, звісно. Я б не сказала, що багато, але це 8 клас, у нас там біологія, хімія та все інше. Часто задають написати есе чи про якісь там враження від предмету. Я б сказала, що доволі багато пишемо, але мені це було... Це не було проблемою, так. Я люблю писати, і з англійською це допомагає, звісно. А оце писати вам завдають про враження про предмет. Нема такого, як у нас там, не знаю, потрібно вивчити там розділ 1, параграф 5, знаєш, і там зробити лабораторну роботу якусь вдома. Таке є чи немає такого? У мене в цій школі не було підручників. Ми читали
Нам задавали іноді прочитати книжки, там, дізнатися для себе якусь інформацію по цьому предмету, і потім ми самі для себе якісь створювали книжки. Угу. Зрозуміло. До речі, якщо ми заговорили про предмети, які предмети в тебе були минулого року в школі? У нас була така система, щомісяця у нас змінювався основний предмет. Угу, цікаво. Так, тобто першою у мене, наскільки я пам'ятаю, була історія. У нас була математика, хімія, біологія. Ми балакали про гендерні стереотипи, Угу. статеву освіту та все інше. А що це таке, вибач, ну я не знаю, що це таке гендерні стереотипи там. Про що це ви балакали? Я думаю, ця тема дуже цікава буде глядачам, тому що багато батьків дуже стресують з цього приводу, якщо йдуть в Канаду і знають, що тут узаконені одностатеві стосунки, так? Що дуже багато батьків стресують з цього приводу, що в школі навчають в Канаді хлопчиків любити хлопчиків, а дівчинок любити дівчат. Так? Чи є таке взагалі, дуже коротко, скажи нам, будь ласка, цю специфіку. Ну, я б не сказала, що хтось чогось навчає, бо ця тема для них це щось не таке, щось звичайне. Угу. Всі просто знають, що це нормально. Просто знають, що жінка може любити жінку, а чоловік чоловіка. І ніхто не навчає цього, просто це нормально. Ну, от як вам доносять цю інформацію? Просто ви читаєте щось, чи дивитесь, можливо, якесь відео? Як це проходить? Чи просто вам кажуть, що от є там стосунки між хлопчиком і дівчинкою, є стосунки між дівчинкою і дівчинкою, і між хлопчиком і хлопчиком? Я просто не розумію. Якось можеш пояснити для мене і для наших глядачів, щоб ми зрозуміли, як це там проходить цей урок? Ну, я вже була в 8 класі, у нас вже трішки щось складніше почалося, бо всі вже знають про цю тему Угу. одностатевих стосунків. Коли ми переїжджали на іншу адресу після Host Family, ми вийняли будинок та, звісно, наша адреса змінилась, і ця адреса вже не підходила до цієї школи. Нам потрібно було переводити сина в іншу школу. Але після розмови з директором школи та з вчителем сина, вони подумали та запропонували нам самі, що ми можемо далі продовжувати ходити в цю школу, навіть якщо ми змінили адресу. Вони аргументували це тим, щоб ми не травмували дитину переїздом в інший колектив, в іншу школу. Мало того, що ми змінюємо місце проживання, а ще й будемо змінювати школу, це дуже погано скажеться на його адаптації та вивченні англійської мови. Але є одна проблемка, що ми не можемо доставляти з цієї адреси сина вчасно до школи, тому що в мене робота починається дуже рано, а дружина має водійське посвідчення певної категорії, що не дозволяє поки що водити автомобіль. Тож після того, як ми це сказали директору школи, він сказав, що потрібно знайти якийсь вихід, але це не варіант переводити дитину до іншої школи зараз. Можливо, там з наступного навчального року, але зараз ми дуже хочемо, щоб він там доходив цей рік в нашій школі. Через деякий час він перетелефонував, сказав, що він домовився з Transportation, з адміністрацією, де знаходяться шкільні автобуси, і що один шкільний автобус буде все-таки заїжджати за нашим сином і привозити його назад. Хоч там ми не відносимось до цієї школи, але він якось домовився. Нам показували там якісь журнали, якісь реклами. Ага. Там, наприклад, оця фігня, що чоловічі, жіночі духи і парфюм. Ага. Тобто немає гендерних якихось признаків у парфума, так? Це чоловічі, чи це жіночі, так? Або ми просто, там показували якусь рекламу, журнал, і ми обводили щось, що ми вважали, стереотипним. Наприклад, там була якась брошурка, де чоловік і жінка, пара, купалася в басейні. Жінка була з макіяжем, там все таке. Ага. Чи, наприклад, у якійсь рекламі там. І це вважається, вибач, тебе переб'ю, це вважається стереотипною річчю. Якщо жінка, або дівчина купається в басейні і вона нафарбована, то це є стереотипною річчю, так? Можливо. В басейні, хто плаває в басейні з макіяжем, з віями, з тінями, з помадою, тональником. А якщо б там був хлопець розмальований, то це було б стереотипною річчю чи ні? Не знаю, там ніби
Там більше суть була в тому, що чоловік там він такий непобритий, як попало, Ага, а жінка я зрозумів. нафарбована, у неї все вибрито. Ага, я зрозумів. Тобто, так, це про той стереотип якраз у суспільстві, в якому там суспільство не приймає ці одностатеві стосунки, так, і є звичайні рамки, що чоловік там повинен бути якийсь брутальний, невибритий, не слідкувати за своєю зовнішністю. Це якраз є тим стереотипом, так? Так. Я зрозумів. Дякую. Це ти розказала про урок, про гендерні стереотипи, а ще ти сказала про якийсь урок з цього приводу, я забув, що це було. Ніби нічого такого більше. Статевий розвиток. Статева освіта ми більше балакали про наша вчителька. Про розвиток організму, так сказати. Так, наша Окей. вчителька вважала, що ми вже достатньо дорослі, Ага, вона там окей. розповідала нам про способи, про захист Окей, і все інше. Окей. Дякую. Слава, скажи, тобі важко навчатись у цій школі? Ні, Яка не позаду нас, до речі? Не важко. В Україні мені було важче навчатися, тому що там було домашнє завдання та більше навантаження, так? Так. А тут задають домашні завдання? Ні, не задають. Взагалі немає домашніх завдань? Ні. Прикольно. Слава, розкажи, будь ласка, таке цікаве питання. Дуже багато підписників цікавились цим питанням про канадську школу. Чи годують тут у школі вас, чи, можливо, ти приносиш ланчі з дому? Як взагалі це відбувається? Розкажи, будь ласка, нашим глядачам. Так, нас годують у школі, нам дають морквяні кекси. Тільки морквяні кекси? Це тобі достатньо? І там ще є молоко, можна купити. Угу. Це тобі достатньо, чи ти, може, береш з дому ланчі? Ну, я беру з дому ланч. Я знаю, що у мого сина там є такі програми, де ми можемо йому замовити онлайн їжу, оплатити, і це називається Hot Lunch. Йому там привозять раз в тиждень чи раз у 2 тижні, я конкретно не пам'ятаю. Чи є в тебе якісь такі програми? Розкажи нам, будь ласка. Так, у нас є. Це називається у нас Subway Lunch, Угу. і ти можеш заказувати собі їжу. Там є сендвічі, печеньки і сок. Скажи, будь ласка, як це відбувається? Як ти замовляєш цю їду? Це якось онлайн, батьки замовляють, чи це безпосередньо в школі? Як це відбувається? Це в школі. Вчителька мені дає листочок, я його приношу додому. І я підкреслюю, що я хочу у мій сендвіч. І потім мені батьки дають гроші, я йду замовлятися. Добре, дякую. Віра, скажи, будь ласка, 5 таких вагомих причин, що тобі тут дуже подобається у школі. Так, в першу чергу мені, звісно, подобаються досвідчені вчителі. Подобається цікава подача. Якось вони все так дуже приємно викладають. Суспільство мені подобається. Не знаю, чи мені пощастило, чи ні, але у мене були чудові однокласники. Звісно, мені подобається тут дружелюбна атмосфера. Всі до тебе ставляться з повагою, з розумінням. І нема такого, що когось люблять, а когось принижують. Нема фаворитів, так? Ні. Клас. Скажи, Віра, чи у вас є таке в школі, коли наступного навчального року вас міксують і змінюються вчителі? От якщо б ти б залишилась там в цій же школі, там була в 7 класі і перейшла до 8 класу, не переходила в хай-скул, то в тебе застався б той же вчитель, який був, чи був би інший? Я не знаю щодо вчителя, але класи у нас точно не міксують. Я гадаю, що вчитель все ж таки залишився б той самий. Ще один дуже цікавий факт, що в канадській школі у майже кожного вчителя є такий помічник, який йому допомагає з навчальним процесом. Тому що в Канаді усі дітки рівні і, можливо, там якась дитинка має вади фізичні або психологічні, або аутизм, або інше. Вони теж ходять до школи з усіма дітьми у здоровому колективі, навчаються жити та комунікувати з іншими. І це якраз помічник, він допомагає таким діткам відчувати себе повноцінно та, якщо потрібна їм допомога, надавати їм це завчасно. Взагалі, скажи, ти колись мріяла потрапити в американський фільм, в американську школу? Чи не мріяла, ні? Не дуже. Я просто останнім часом мені хотілося якось просто переїхати в іншу квартиру, але щоб їхати в Канаду, йти до школи, заводити нових друзів.
Угу. про таке не думала. Скажи, от минулого року, коли ти навчалася у цій школі, де ми зараз знаходимось, як цікаво проводять свята в цій школі? Що такого цікавого відбувається? Було ж якісь у вас свята, ви якось їх святкували чи ні? Так, ну, перше свято у нас було Хеллоуін. Угу. Нам всім дозволили якось там нарядитися. Ми всі ходили такі різнокольорові. Зазвичай ми просто готуємо якийсь віршик чи пісню, прикрашаємо класну кімнату і все таке. Угу. Круто. Так, Слава, давай з тобою трішки поспілкуємось на тему імміграції. Все ж таки, це дуже складний процес, і я хочу, щоб наші глядачі побачили, як ти це відчуваєш, як взагалі це проходить твоїми очима. Чи складно тобі з новим місцем, з новими друзями, з новою мовою, так? Що саме складнішого от ти пережив за цей рік? Саме трудне було тоді, коли я приїхав сюди, тому що мені було важко у школі навчатися, тому що я нічого не розумів і було важко знайти друзів. Угу. Ну, тому що без мови дійсно важко. Так. І ти сумуєш за своїми друзями в Україні. А скажи, чи ти підтримуєш зараз зв'язок з друзями з України? Якщо так, то як? Я з ними спілкуюсь через Viber та Telegram. Угу. Чисто текстові повідомлення, чи ти колись їм дзвониш та показуєш, можливо, Канаду, можливо, те місце, де ти проживаєш? Ні, тільки текстові. Окей. Слава, хочу тебе запитатись. Скажи мені, будь ласка, 5 таких ось речей, які тобі найбільше сподобались у канадській школі. Мені тут сподобалось те, що тут всі вчителя добрі та однокласники теж добрі. Тобто завжди усміхаються, так? Так. Ніколи там десь не кричать, не кажуть, що ти не так щось робиш, так? Так. Окей, друге. Це розмір школи. Тому що у моїй школі з Україною вона була маленька, Угу. а тут вона велика. Добре. Третє. Тут нема домашнього завдання. О, це дуже класна причина. Вона мені, до речі, теж дуже імпонує. Четверте. Тут є багато перерв. І, можливо, навіть більше по часу, так? Є одна перерва, яку ти казав мені 45 хвилин? Так, 45 хвилин. О, класно. Це ви якраз граєтесь тут, на цьому подвір'ї, так? Так. Окей. І останнє? Тут можна вдягатися, як ти хочеш. Тобто ти можеш і в шортах Так. приходити, і в джинсах, і, я не знаю, У штанах спортивних. в майці, так? Так. З піжамі можна. Тут є такий особливий день, там, де всі приходять у піжамі. О, клас. Наступна така унікальність в канадській школі те, що тут немає батьківських зборів, на яких при усьому класу батьків твою дитину вичитують за щось або розповідають про її успішність перед всіма. Тут є такі індивідуальні зустрічі, на яких вчитель акцентує увагу не на успішність, а на поведінку дитини у школі, на адаптацію, на комунікацію з іншими дітьми, на поведінку, на, можливо, якісь позитивні сторони, які можна розвивати, або трішки слабкіші сторони. І що саме цікаве, що вчителя не дуже хочуть розповідати про якісь погані історії та ситуації. Взагалі намагаються видавати лише позитив. Головне не те, як дитина навчається, а головне те, як дитина адаптується та як вона вчиться бути у суспільстві особистістю та комунікувати з іншими людьми та добре себе почувати у якихось нових ситуаціях, не відчувати стресу. Саме для цього кожного року в Канаді у школі змінюються вчителя та змінюється склад учнів для того, щоб дитина вміла і відчувала себе добре, і вміла адаптуватись при новому колективі, не відчувала прив'язаності до вчителя та прив'язаності до інших учнів. І це є дуже гарним фактором взаємодії з новими людьми, з знайомствами, почувати себе добре
в майбутньому на співбесідах та не боятись змінити роботу, якщо вона тобі не подобається. І не сидіти там все життя, наприклад, якщо зі страхом про те, що ти підеш зараз на нову роботу, тебе знову якась там адаптація, знову тобі потрібно щось в колективі доказувати, що ти щось вмієш, що ти щось добре робиш. Тому, на мою думку, це дуже класний інструмент для того, щоб підготувати дитину жити у суспільстві. Також це виключає фаворитів для вчителів. Якщо кожного року учні змінюються, то не може бути якихось любимчиків або фаворитів посеред учнів для вчителів. Давай ще трішки поговоримо про англійську мову. Угу. Скажи, будь ласка, от ти казала, що ти займалась перед тим, як піти до школи, пару місяців з репетитором. І я хочу просто знати, наскільки швидко ти змогла говорити. Це завдяки репетиторству або завдяки тому, що ти пішла в школу і була у тому суспільстві безпосередньо. От ти приїхала в Канаду, там не зовсім маленька, кажуть, що діти просто там 2-3 роки, коли вони швидше сприймають англійську мову і швидше починають говорити. Так. Як відбувалося це у тебе? Завдяки репетиторству я змогла просто відповідати на питання однокласників, бо вони цікавилися там Угу. моїми хобі. Тобто серед таке спілкування, але ти могла там зрозуміти речення і щось відповісти. Так, єдина проблема була в тому, що я не розуміла їхню вимову, їх акцент оцей. Угу. І не з першого разу розуміла, що вони мені кажуть. А як швидко ти вже почала розмовляти? Коли ти відчула, що ти от можеш розмовляти як з тою людиною, яка є носієм твоєї рідної мови. Розумієш про що? От Так. коли ти вже почала відчувати людей. Ті люди, які вивчають англійську мову, є в цьому середовищі в іншомовному, вони мене зрозуміють, про що йде мова. Угу. Я гадаю, що це було наприкінці зими. Угу. Вже я зрозуміла, що починаю балакати. Пішов механізм. Круто. Так, ми ще поставили якийсь виступ, у нас був мюзикл. Угу. Мені дали головну роль. О, вау. Так. Тобто мені потрібно було багато ось це балакати, розмовляти, і після цього я взагалі почала почуватися комфортно з англійською мовою. Клас. Це також не дуже довго, я тобі скажу. Угу. У мене син рік проходив, але він досі соромиться спілкуватись з нами англійською мовою. Хоч вчитель каже, що він там doing great, but дома він не розмовляє на англійській мові і дуже соромиться. Я не розумію, чому. Що з ним потрібно робити? Чому він так соромиться? Чи ти соромилась вдома розмовляти з мамою англійською мовою? Звісно, я соромилась. Так, соромилась? Так. А чого? В чому причина? Він просто не каже, можливо, ти скажеш нам. Він не каже, тому що це дуже складно описати. Так, але іноді у мене ж з'явилися друзі, і іноді я просто починаю думати про щось англійською, і коли мама там задає якесь питання чи щось мені каже, я просто відповідаю англійською, тому що це вже на автоматі. А багато в тебе друзів вже тут? У мене в класі було 8 людей, і це всі мої друзі, ось так от вийшло. Чим ви займаєтесь у вільний час? Ми можемо піти у боулінг, у нас тут в місті є неподалеку. Можемо просто піти погуляти до когось там додому, чи на вулиці сходити, купити там каву, тортик. А якщо ви йдете до когось додому, чим ви там займаєтесь? Частіше за все просто балакаємо. Можемо рідко, але можемо пограти в настільні ігри чи помалювати щось. Клас, дякую. Слава, і на заключення цього, будь ласка, порадь щось тим твоїм одноліткам, які будуть їхати до Канади, що б їм варто було б зробити спершу, ніж сюди приїхати, і щоб їм було легше? Перше, це вчити англійську мову до того, як ти сюди приїхав, тому що буде дуже важко тут навчатися без мови. Так, дійсно, англійська мова дуже важлива. Можливо, в тебе ще є щось додати? В мене нема що додати. Тобто, самого складного в тебе було це англійська мова, так? Так. Я правильно розумію? Окей, дякую. Слава. Віра, скажи, будь ласка, що б ти порадила для твоїх однолітків, які планують переїзд в Канаду, або вже приїхали сюди і там приїхали, як ми, наприклад,
дуже швидко, так, не плануючи цього. Що б ти їм порекомендувала для легкої адаптації, для того, щоб вони швидше знайшли друзів та відчували себе комфортніше тут якомога швидше? Так, ну в першу чергу я б, мабуть, порекомендувала, якщо є можливість, почати вивчати англійську до приїзду до Канади, знайти репетитора, просто побалакати з ним, щоб вам було трішки більш комфортно, коли ви сюди вже приїдете. І якщо ви вже приїхали і почали вивчати англійську вже в Канаді, я б, мабуть, порекомендувала не соромитись, не соромтеся заводити друзів, не соромтеся балакати з ними. Якщо ви не розумієте, що ваш друг балакає, не соромтеся взяти телефон та перекласти це слово. Це вам дуже сильно в майбутньому допоможе. Угу, клас. А якщо там не всі мають змогу мати репетитора, чи вивчала ти мову самостійно? Можливо, ти порадиш якісь свої фішки, методи? Мабуть, самостійно, прям отак, як я вивчила з репетитором, я не здатна вивчити, але просто коли я чую, що кажуть люди, і якщо я розумію, що чую якесь невідоме слово, я просто вдома його перекладаю та починаю вживати. Дякую, Віра. Дякую тобі велике за те, що ти знайшла все-таки час поспілкуватися з нами в твій день, останній день перед школою. Я знаю, що тебе зараз чекають друзі, тож я бажаю тобі гарного дня. Дякую. Дякую велике. Ставте, будь ласка, лайк, підтримайте Віру. І якщо вам подобається цей випуск, будь ласка, ставте лайки, не цурайтесь писати коментарі. Можливо, є якісь запитання, які ми не освітлюємо зараз у цьому відео, то ми обов'язково зможемо вам відповісти, дізнатись та відповісти на те, що вас цікавить. Саме позитивне у канадській програмі те, що діти не чекають вихідних, а вони чекають понеділка, щоб знову повернутися у стіни навчального закладу, де їх цінують, шанують та відносяться до них як до крихітної частинки великого здорового суспільства.